Жіночність, романтичність та камерність – такий настрій панував на подіумі під час показу новинок бренда Marchesa на Нью-Йоркському тижні моди. Їх демонстрували у приміщенні однієї з візитівок Манхеттена Нью-Йоркської публічної бібліотеки. Нью-Йоркський тиждень моди сьогодні добігає кінця, завтра на модну столицю світу перетвориться Лондон. Створив колекцію для бренду дует дизайнерів Джорджина Чемпен і Карен Крейг. Вони розповіли, що цього разу хотіли показати жінку загадковою, такою, якою у дитинстві здавалося Карен її мама у сукнях із квітами та метеликами. Тож модельєри просто пішли до крамниці старожитностей по натхнення, а потім накупили тканин, щоб пошити одяг у стилі 20-х, 30-х і 50-х років. Доповнили образ моделей взуттям від Крістіана Лубутена.